Звання академіка, винаходи і десятки книжок зі здорового способу життя. Микола Улянич добре відомий у своїх професійних колах, а от справжньою зіркою його зробило відео в соцмережах, коли пасічник продавав мед із залітного електрокара. Із новоспеченою знаменитістю поспілкувалася і наша журналістка. Звичайний ринок обабіч дороги. На перший погляд, звичайний чоловік, який пропонує киянам мед. Та насправді Микола Ульянець – почесний пасічник України, заслужений журналіст, автор численних книг, апітерапевт і власник красення спорткара. Саме червона автівка і привернула до пасічника увагу киян. Мов гарячі пиріжки, перехожі розбирають мед з фотографіями пасічника і книги. А дехто приходить просто познайомитися і потиснути руку. Ну, от таке сочетання. Автомобіль і... От. І род діяльності. Доброзичливий, ерудований і гречний. Пан Микола по-джентльменськи відчиняє двері авто і запрошує нашу знімальну групу на гостини. Дорогою розповідає про свою машину. Це була перша моя мрія. Я віддав власнику Nissan Leaf свій, взяв цей автомобіль і доплатив йому 32 тисячі доларів готівкою, які я зібрав від продажі пасік. Під'їжджаємо до будинку. Перше, що показує пан Микола – біопавільйон. Коли людина не ходить босим по землі, ніколи не гладить ні кішку, ні собаку, то в неї накопичується дуже велика кількість в організмі негативної космічної енергії. Нейтралізувати цю енергію пропонує позитивною енергією бджіл. В біопавільйоні мінімум треба годинку лікуватися на вуликах. Потім запрошує нас до святої святих – кабінету пасічника. Тут і медопереробна машина, і костюми пасічника, і сам мед. 1 літр на тиждень вживає сам і іншим радить. Микола Васильович уже давно відмовився від цукру, м'яса та білого хліба. До звичних фітнес-вправ останнім часом додав йогу. Каже, це допомагає у його 82 відчувати себе чи не на 30 літ молодшим. Я хочу, щоб мої співвітчизники хоч би дотягнули до того рівня життєвого віку, який досягнули люди в Європі. Для цього зібрав уже понад 25 тисяч рецептів довголіття з усіх континентів світу. З численних подорожей привозить секрети здоров'я, перекладає і дарує українцям. Але пишається Микола Ульянич не досягненням у бджільництві, а міцною родиною. І не лінується щоранку о 5-й сідати за написання нової книги. Ліна Зеленська, Іван Митриченко. Новини телеканал «Інтер».